здоров'я. З вами я, Світлана Попова. Поруч зі мною наша фітнес-тренерка Марія Афанасівська. І ви дивитеся рубрику «Сіли, встали». Та сьогодні ми не будемо з вами сідати, вставати. Ми сьогодні з вами будемо стрибати. Тож діставайте скакалку, ми розпочинаємо. Здравствуйте. Ти завжди така задоволена, коли ми займаємося зі скакалкою. Ти неодноразово повторювала, що це твій улюблений атрибут. Вже було стільки випусків зі скакалкою, але ти все одно не перестаєш нас дивувати. Що буде цього разу? Да, существує огромне кількість упражнень і багато моїх авторських комбінацій, які присущі кожному тренеру в своєму стилі. Так от, ми розпочинаємо. Дай вгадаю, як завжди, спочатку ми просто стрибаємо. Точно. Класично, бо зачем ми розминаємося. Зачем усложнять собі життя сходу, особливо з утра? Нужно зробити те, що ти знаєш для початку, а потім вже цікавіше розбиратися далі. Соточка. Звісно. Поїхали. Поїхали. Ручки не виходять за туловище. Контролюй, пожалуйста. Кисти вращаем скакалочку, коленочки выпрямляем. Они немного сгибаются при приземлении, но сильно высоко их задирать не нужно. Можно темп ускорять, кому как нравится. Опа, сто. У нас сто, а у вас? А у вас скільки? І ми дійсно не робили якихось чарівностей монтажу, ми дійсно зробили 100 разів. Якщо у вас менше, тоді ми йдемо к вам. Я вже злякалась на вашому місці. Второе упражнение. Работает косые мышцы живота. Влево-вправо. Повороты. Влево-вправо. Так, здається, це буде нам під силу. Це не так же і складно. Пробуем пока без скакалочки немного. Угу. Получилось? Танцюємо. Отлично. Значит, хочу сказать про работу скакалки. Она смотрит прямо. Руки не меняют свое положение. Вот ножки отдельно, а ручки отдельно. То есть руки как стояли впереди, так и стоят. Тобто, розумієте, ваше тіло – це такий вдалий шлюб, де всі живуть у добробуті, в злагоді, в мирі. І тут треба зараз провести невеличкий процес розлучення. Бо зараз верх має жити окремо від низу. Низ у нас сьогодні на дискотеці, а ви чекаєте вдома їх. Абсолютно вірно. Відбувається скручування в корпусі, в нижній частині корпусу. Тож? Так, поїхали. Руки впереді. Впереді, впереді, немножко наклончик вперед. О, мені подобається. Станок крутий. Прорабатывается, кстати, талия. Так, якщо у вас є те, що називається бока, у мене є. От якщо будете так стрибати, то їх не буде. Да, якщо у вас нет обруча, обязательно воспользуйтесь скакалочкой. До речі, а що ти думаєш з приводу обручів цих халахубів, які залишають просто, я не знаю, криваю такі синці на тілах, але люди все одно продовжують тим займатися? Ну, насчет криваві, обережно треба це робити. Ну, це дійсно, я не знаю, якщо ви яка жінка, чоловік, хто хоч раз займався з халахубом, ті розуміють, що буде біда. Я теж пробувала. Хочу сказати, мені не дуже комфортно, просто є інші упражнення, які можна замінити. Но для самых ленивых, люди, которые с весом не любят работать или еще что-нибудь, но у них есть обруч, а больше ничего, конечно, обязательно пользуйтесь им. Это хорошо, это полезно. Каждое утро стабильно. Кто стабильно делает 20 раз, скажите, с обручем? Це, ну, я можу, так, я стабильно, це можу каждое зробити. Стабільно, утро. Каждое утро без пропуска. У мене обруча нема, бач. А у кого є? Ти повинні обов'язково це робити стабільно. Як скажеш, третя вправа на скакалці. Я кажу, це каже вам тренер. Третя вправа. Прыжки вперед-назад, ножки вместе. Да, це абсолютно легко, нічого сложного. Ну, но тоді вже здесь задействовано більше. Ну тоді я пропоную без скакалки навіть не тренуватися і одразу розпочинати зі скакалки це робити. Ручки не забуваємо, вони у нас виходять за корпус. Пам'ятаємо, ми розлучені. Спину назад ніколи не заводимо ні при яких прыжках. Трошки. Да, немножко вперед або строго ровно. Угу. Лучше вперед. Поїхали. Ау.
знаю, як ти це робиш. Права, вліва. Роки тренування. Треба тренуватися обов'язково. Можна по два рази робити вперед, назад і вправо-вліво. І це вже такий комплекс вправ тоді взагалі виходить. Звісно, хочу сказати, щоб навчитися легше виконувати легкі прыжки і перейти к сложним, потрібно прыгати на двох ногах. Тобто просто, якщо ви, наприклад, разів зо 500 зможете прострибати, не перечепившись, то, в принципі, тоді вам під силу і інші вправи зі скакалкою. Так, давайте попробуємо більш сложне упражнення. Попробуємо, поки біля трибута. Я думала, ти мене бити будеш, вона так зробила. Думаю, де я провинилася? Ні, я людей на тренуваннях не б'ю, я їх підганяю, скажімо так, гирчу іноді. Не нариваємося. Отталкиваємося одною ножкою і представляємо. Можна почати з одної ноги. Раз і, два і. От коснулись гарячо, вернулись обратно. Да. Оттолкнулись, вернулись, оттолкнулись, вернулись. Во время того, как мы делаем подскок от пола или на полу, пролетает скакалка под ножками. Вот, отлично. Так, пробуем. Як вона має пролетати? Настроились. Сначала разгоночные, несколько прыжочков. Встали, оттолкнулись. У нас сейчас работает больше... опорная нога, которая ровно находится. У нее все время нагрузка, потому что идет на нее. И подняли ножку. А можно так вот робити, як у мене ще й не вийшло, ну, через один? Конечно. Можно как угодно. Тобто, якщо ви навчаєтеся, нічого страшного, аби стрибали. А, можно везде добавлять прыжки на двох ногах с места. Сделали один раз, так, прыжка. Один так. Раз три, вот так и делаем. А потом уже соединяем. Це у нас четверта вправа, я так розумію. Так, наступна вправа. Фу. Отталкивание ног в сторону. Ап. Так, я не змогла це зробити. Треба ще потренуватись. Розганяємося. Почала. Молодець, слухай, це фантастично. Я сподіваюся, що колись і ми з телеглядачами дійдемо і до такого рівня, що ми так зі скакалкою зможемо як цирку показувати різні номери. Фінальна вправа на сьогодні зі скакалкою. Прыжки назад. І все? І все. Тільки додаємо вперед-назад, вправо-вліво. Так, а це вже трошечки важче. Починаємо з ног в місці. Вперед, назад. Вправо, влево. По два рази. І так далі. Це я зурочила. Бо я так на тебе пильно дивилася, і в тебе трошечки не вийшло. Але таке дуже рідко буває. Це що сьогодні, я не знаю, що. Десь щось сталося. Та всі остановки. Во время прыжков на скакалке вообще ничего страшного в них нет. Тобто зупинились, почали... Профессионалы тоже останавливаются, как же без этого? Тут може, знаєте, завадити скакати на скакалці будь-що, в принципі. А в нас із Марією таких перепон немає, бо ми обираємо собі майданчик на відкритому повітрі, де немає ані дерев, під ногами немає ані каміння. Тож шукайте саме такі майданчики, і тоді вам буде легше. А ми з вами побачимося вже в наступному випуску, тож скакалку не прибирайте далеко, буде ще. До встречі!